Шановний Павло Івановичу та гості навчання, в зв'язку з різким підвищенням температури повітря з травня місяця на території Донецької області встановилася суха спекотна погода та розпочався пожежонебезпечний період. Різко зросла небезпека виникнення лісових пожеж. За легендою наших навчань, наслідок необережного поводження з вогнем відпочиваючими, виникла низова пожежа в першому відділі 89-го кварталу Неманського лисиця. Сьогодні оснащення ДСНС Донецької області, мабуть, найкраще в Україні. В тому числі частково до цього долучилася і Донецька військово-цивільна адміністрація. Хочу побажати, щоб найменше було викликів,
А на тими, які виїхали, ви спасли людей, самі вернулися живими, здоровими і не допустили того, щоб знищили достатньо малі масиви лісу, які є у нас на Донеччині. Дякую.